Вітаю вас, в ефірі інформаційна програма «На часі». Сьогодні ми знову будемо говорити про відродження мистецтва, а саме його представлення в місті Ужгород після карантину. Нашим гостем сьогодні є Василь Паш, це керуючий художньої галереї «Артпро». Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Рада, що ми сьогодні можемо поговорити про те, що починає потрошки відроджуватися така культурна складова Ужгорода і починають відбуватися різного роду культурні події. Не так давно у цій студії ми говорили про відродження музичної складової, і сьогодні будемо говорити про художників. Отже, ваша галерея відроджує свою діяльність. Розкажіть нам детальніше, як, чому і коли. Наша галерея створена вже досить давно, вона працює вже більше 10 років. Я маю відношення до цієї галереї останні 2 роки. Ми стараємося виставити картини художників не тільки тих, які відносяться до... Це наша фішка, не тільки до тих, які відносяться до спілки художників Закарпаття, але і тих, які, навіть не маючи освіти, але маючи талант, варті того, щоб їх виставити. Майже кожен ужгородець знає, де знаходиться ваша галерея, але не знає, що, можливо, саме в тому місці є осередок художників, так би мовити. Тому що це є центральна частина міста, можна сказати, так, проспект, багато людей там проходить. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, коли взагалі відкрилася ця галерея? Ну, галерея «Артпро» відкрилася дуже давно вже, років 10 тому. Колись нею займався дуже близько, це відомий фотохудожник Ньорба Володя. Але останні роки чомусь вона не дуже працювала, я підключився до цієї роботи. І останні 2 роки ми досить плідно працюємо, відкриваємо нові виставки. І я думаю, що ми будемо працювати далі. Якби нам не помішав коронавірус, то ми б дуже багато... План у нас великий, але щось планувати зараз це дуже тяжко, бо Ужгород уже у помаранчевій зоні. Тому щось планувати... Дуже, але виставка, наприклад, найближча ця виставка зараз, яка вже відкрилася художниці молодої, талановитої, я вважаю, Каті Тус, вона варта того, щоб її побачити. Розкажіть трошки детальніше про, власне, систему відбору художників. Наскільки мені відомо, виставки у вашій галереї є безоплатними і для художників, і, в принципі, для глядачів. Вхідного квитка, як такого, немає. Так, я думаю, що ми, напевно, я не хочу там хвалитися, але, напевно, ми єдина художня галерея в Ужгороді, яка надає площі для виставки художникам безкоштовно. І не бере ніякі кошти з глядачів, які приходять її дивитися. Думаю, для молодих художників це досить важливо, тому що є багато художників, які, не входячи у спілку молодих художників України, а ми стараємося виставляти в основному молодих художників, креативних, які перспективні, то для них це, я думаю, дуже допомагає показати себе, бути признаними і розвиватися як художники Закарпаття. Виставка, яка зараз триває, вона незвичайна, там не тільки картини. Звичайно, там є, крім картини, ще є фото робіт художниці мурали, які вона робить, вона спеціалізується на тому, і вона це дуже любить. Ну, щоб це побачити, то треба туди прийти і подивитися. Її картини, я вважаю, це достойне того, щоб виставитися не тільки в нашій галереї, а й інші картини. Я думаю, що за неї і ще багато разів будуть згадувати і будуть гордитися тим, що в їхніх колекціях її картини. Які ще плани найближчим часом? Які художники будуть виставлятися у вас? Ну, мені тяжко говорити про наші плани, тому що коронавірус вносить дуже великі корективи у наші плани, але найближчим часом у нас є домовленість із художником Рошканюком Іваном із Мукачева, він збирався нас виставлятися, і є в мене плани, ну, виставити саме молодих художників, тобто, які є непризнаними, бо вони не входять у спілку молодих художників. Хоча спілка молодих художників, її керує, до речі, Олексій Федор, хороший художник, там є біля 25, по-моєму, учасників, це вони постійно виставляються, і їм допомагає виставлятися спілка художників України у інших галереях. Наприклад, зараз прекрасна виставка є, проходить у галереї Ілько. А таким художникам, як ми, виставляємося, неформатним, я думаю, що ми якраз хочемо таким допомагати. Ми відкриті для всіх. Хто приходить, ми будемо з ними працювати. Ну, там побачимо, як час, як складеться наша
Ну, ми дуже залежимо від теперішньої ситуації. І логічне запитання. Якщо ви відкриті для всіх, то яким чином до вас потрапити молодим художникам? Можливо, зараз якраз люди, які мають вже колекції або хочуть їх створити, мають талант, як ви сказали. Як їм до вас звернутися? Приходите до нас. Я можу телефон назвати, якщо треба, дзвоніть, приносьте картини. Ми думаємо, ми завжди знаємо спільну мову, як це зробити. Ну, ми абсолютно відкриті, ми на цьому не заробляємо, ми не беремо ніякі проценти з продаж картин. Це, ну, я не знаю, може це альтруїзм такий, але я вважаю, що закарпатських художників, особливо молодих, треба підтримувати. Вони варті цього. А де можна ознайомитися, власне, із розкладом, так би мовити, виставок у вашій галереї? Чи інформуєте ви? Ви знаєте, зараз немає такого, як розкладу, я ще раз говорю, тому що у нас плани міняються кожен день. От зараз уже помаранчеві зоні, завтра буде червоні, все закриють. І щось планувати, щось говорити, комусь щось обіцяти, дуже тяжко. Фактично, на найближче, в нас є до листопада місяця, у нас розплановано. А далі ми відкриті. Якщо нам дозволить ситуація в Україні і появляться нові цікаві молоді художники, ми готові з ними співпрацювати. А до листопада оприлюднена ваша програма? Чи все ж таки ви радите ужгородцям, які мають можливість навідуватися до вас частіше? Навідуйтеся до нас. Адресу нагадайте. Це проспект Свободи, 7/26. Це галерея Протон, художній галерея Пишина. В стіні є вивіска. І хотілося б з вами ще поговорити, власне, про різницю між класичною художньою школою і, власне, тими художниками, молодим поколінням, нестандартним, які саме у вас виставляються. На вашу думку, це покоління, воно краще, гірше, якщо можна так говорити, чи воно просто інше? Ну, хто в Україні, а тим більше в Закарпатті, не знає художників, ну, корифеїв закарпатського живопису? Коцка, Манайло, Бокшай, Ерделі, ну і багато-багато інших. І, скажіть мені, як це можна не знати, якщо зробили такий в 2008 році, до початку кризи, зробили таке дослідження, хто з 10 українських художників найбільш продаваємо у Європі через аукціони. Із 10 українських художників три закарпатці. Бокшай, Коцка і Ерделі. То як такий пласт художній, який є цвітом українського мистецтва, можна не знати. Але це класична художня школа. Сучасна художня школа, представником якої є якраз Катя Тус, я вважаю, що не є гірше за них. Це просто інша школа. Ну, не можна порівнювати Рафаеля і Пікассо. Да? Хтось і припісник, прибічник Пікассо, хтось Рафаеля, да? Але і оба, і той – це є світові корифеї мистецтва, які будь-хто вважав би за велику честь мати його картину в своїй колекції. Я з вами погоджуюся, якщо ми говоримо особисто мою думку, але це питання, воно не просто так виникло, тому що спілкуючись, власне, із художниками старшого покоління, дуже часто можна почути думку, що сучасне мистецтво, особливо, якщо це арт-мистецтво, якщо це мистецтво на тілі, татуаж, якщо це є фотографія, це вже не художнє мистецтво. І так само молодь, вона тих корифеїв, яких цінує весь світ, хоча й не завжди фінансово, не визнає. Ну, я не погодився би з цим. Знаєте, можна говорити про татуаж. Ну, я теж досить так скептично ставлюся до цього, як до мистецтва. Але, тим не менше, весь світ вважає, що це свого роду мистецтво. Світ міняється. Міняються люди, міняються їхні вподобання. І тому говорити про якусь верховність якогось виду, стилю над якимись іншими, я вважаю це недоречно. Комусь, знову ж повторюся, комусь подобається класика, комусь подобається арт, а комусь навіть кіч. І це особиста думка кожного. Але все ж таки галереї деякі роблять відбір по художниках, які виставляються. Чи вони є членами спілки, чи ні. Ви самі сказали, що у вас виставляються навіть люди, які не мають освіти профільної. Так, я думаю, що цим ми відрізняємося від інших. Тому що художникам молодим
які входять у спілку молодих художників Закарпаття, в принципі, є де виставлятися. І їм спілка в цьому допомагає. Художникам, які не входять в цю спілку, їм тяжче в себе виразитися. А художник, який не виставляється, якого не бачать, якого не обговорюють, якого там не порівнюють з чимось, він просто вмирає як художник. Ну, поет, якщо його не читають твори, вмирає як поет. Співак, якщо його твори ніхто не хоче слухати, вмирає як співак. Так і художник. Він повинен виставлятися, він повинен бути на виду, він повинен розвиватися в кінці кінців. А власне всередині ком'юніті художників і всередині поціновувачів художники без освіти, чи визнаються вони на рівні з тими, хто має все ж таки класичну освіту і класичну школу? Ви знаєте, я скажу так, що класична школа і академічна освіта не помішає. Але якщо людина талановита, то вона талановита. І я ще раз хочу підкреслити, от виставка, яка зараз у нас буде виступатися, Катя Тувс, вона не має класичної художньої освіти, але її твори, говорити це одно, а прийдіть побачити, і ви, я думаю, багато хто змінить свою думку про художників, які не мають класичної художньої освіти. Це талант, і навіть я вважаю, що то нема про що спорити. Це талановита дівчина. І стосовно ще комерційної складової, ви згадали, що ви не берете жодної комісії за продаж картин, але, в принципі, процедура продажу картин, вона відбувається через виставку. В нас є телефон художника, він залишає приблизні ціни, допустимо, які він хотів би за це отримати, ми напряму з'єднуємо продавця з покупцем, що називається, та, і вони абсолютно самі це рішають питання. Ми в це не вмішуємося, це не є наш дохід. А наскільки ви вважаєте взагалі потрібною підтримка фінансова молодих художників? От люди, які бажають підтримати, вони прийдуть, художник з цього нічого не отримає. От купити варто? Звичайно. Картину, звичайно, купити варто, тому що це картина, це, по-перше, це, чесно кажучи, це вкладення коштів. Картин ніколи не досвід. З часом картини стають тільки дорожчі. На жаль, у світі так заведено, що особливо дорожчі картини стають, коли художник, вибачте, але він помирає. Да? Тоді його картини стають дуже багаті. Ну, так було раніше. А вдруг ви купуєте картину, яка через 10 років, 20, 30, 40 років буде коштувати велику суму і варто вкладати. Але не в цьому суть. Суть в тому, що молодий художник повинен виставлятися не тільки на своєму регіональному рівні. Він повинен виставлятися, ну, як мінімум на українському рівні. За які кошти йому це робити? Єдина можливість йому заробити кошти, це фактично, якщо він присвятив себе малюванню, творчому мистецтву, це тільки заробити від картин. Давайте підтримаємо їх, давайте будемо купляти ці картини. Тим більше, що повірте мені, що художники, які виставляються в нас, варті того. І плюс не забуваємо, що власне виготовлення картини, воно теж вартує. Звичайно, звичайно, немалих коштів. Але не так ці час, який людина затрачує на це, свою душу віддає тому. Тобто, ну, це дуже складний процес створення картини. Пленери, це виїзди всюди, це переживання. Це, ну, я думаю, що якщо ми не будемо підтримувати молоде покоління, а ми з нашої точки зору стараємося це зробити хоча б таким способом, даючи можливість їм показати свої картини. Я думаю, що українська, закарпатська, в частності, школа, ну, не виграє у всякому випадку, то точно. Я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову. Бажаю вам талановитих, велику кількість художників, які будуть виставлятися у вашій галереї, і багато відвідувачів. Ще раз нагадайте нашим, будь ласка, глядачам адреса, де ви знаходитеся, а також графік роботи, за яким можна вас відвідати. Дякую. Це проспект Свободи, 7/26, а відвідувати нам можна кожний день з 9-ї години. Ще раз вам дякую за зустріч. Дякую. Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми говорили про відродження діяльності художньої галереї «Артпро». Дякуємо за вашу увагу, бережіть себе та на все вам добре.